Мої вітання глядачам. На часі погода на 9-му. З вами Юлія Красовська. Одразу до синоптичних змін. У Дніпрі 16 грудня знов передбачається похолодання. Уранці на термометрах 9 морозу, у день повітря прогріється до мінус 6. Вищим температурам не посприяє навіть сонце, яке пануватиме на небі від світанку до темряви. Опадів у п'ятницю не буде, а пориви північного вітру сягнуть 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск цього дня підвищений. А чудово себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По Дніпропетровщині також морозно. В усіх містах передбачається сильне зростання атмосферного тиску, який лишатиметься надмірно високим до неділі. Марганцю та Нікополю можна чекати незначного похолодання. Південні міста найтепліші. За вікном тут 6-3 градуси із позначкою мінус. Ясна погода, але сильні пориви вітру. Затемна їхня сила становитиме 13 метрів на секунду, але до обідньої пори потужність послабне до 9 одиниць швидкості. Кривий Ріг та Жовті Води 16 грудня найбільш похмурі. Через це у першому з міст мінус 6 уночі, 7 нижче нуля у день, у другому 7-5 морозу. 11-метровий вітер з північного сходу в день вщухне до 8 метрів на секунду. Такі ж пориви матимуть і наступні три регіони. Термометри Кам'янського, Новомосковська і Павлограду в останній день робочого тижня солідарні. Мінус 8, мінус 6 за Цельсієм матимуть мешканці цих міст. На сьогодні це всі погодні новини. Прогноз на період вихідних – за 24 години. Вмикайте 9 канал і стежте за настроєм небосхилу. Вже чекаю наступної зустрічі. Бувайте!